Ви думаєте, що верхній тиск відповідає виключно за серце, а нижній – це показник роботи нирок, це один із найпоширеніших міфів у побутовій медицині. Але є ще третій параметр, про який більшість людей взагалі не здогадуються. Хоча саме він часто є головним індикатором старіння судин – пульсовий тиск. Невміння правильно інтерпретувати ці цифри заважає вчасно помітити реальні ризики для судинної системи. Сьогодні ми розберемо біофізику кровообігу, що насправді відбувається в артеріях під час кожної фази серцевого циклу, як працює ефект пружного резервуара, що означає різниця між верхнім і нижнім тиском, та про які небезпечні патології свідчать її відхилення. Поїхали! Перед тим, як заглибитися у фізіологію, важливе нагадування. Цей матеріал має просвітницьку мету. Якщо у вас є стійке підвищення тиску або скарги на самопочуття, зверніться до лікаря для фахової діагностики. Тепер розберемося, як працює ця система з точки зору фізіології та механіки судин. Серце працює в циклічному режимі. Воно виштовхує кров не безперервним потоком, а дискретними порціями, ударним об'ємом. Проте в капілярах і дрібних судинах кровотік має бути постійним, а не пульсуючим, щоб тканини безперервно отримували кисень. Як організм перетворює переривчастий викид серця на безперервний потік? Завдяки еластичності великих артерій, передусім аорти. У біофізиці цей механізм називають ефектом Віндкеселя або ефектом пружного резервуара. Коли шлуночок виштовхує кров, стінки аорти розтягуються і поглинають частину кінетичної енергії, перетворюючи її на потенційну енергію деформації. А коли серце відпочиває, ці еластичні стінки повертаються до початкового стану і продовжують тиснути на стовп крові, рухаючи його далі. Розглянемо, що саме фіксує тонометр під час вимірювання. Перше. Систолічний тиск. Верхнє значення. Це максимальний тиск в артеріальній системі, який виникає під час систоли – скорочення лівого шлуночка серця. У цей момент шлуночок долає опір клапана і виштовхує кров у судинне русло. Систолічний показник відображає силу скорочення міокарда, об'єм виштовхнутої крові, ударний об'єм та еластичні властивості аорти. Якщо ви бачите значення 120 мм ртутного стовпчика, це піковий тиск крові на стінки судин у момент максимального викиду. Другий – діастолічний тиск, нижнє значення. Діастола – це фаза розслаблення серцевого м'яза. Аортальний клапан закритий, серце наповнюється кров'ю і не створює тиску в судинах. Проте тиск у судинах не падає до нуля. Нижнє значення показує мінімальний тиск в артеріях під час паузи серця. Воно першочергово залежить від периферичного опору артеріол, тонусу дрібних судин та еластичної віддачі великих артерій. Саме тому діастолічний тиск є прямим індикатором базового тонусу судинної стінки. А тепер переходимо до параметра, про який найчастіше забувають при побутовому вимірюванні – пульсового тиску. Що таке пульсовий тиск? Пульсовий тиск – це математична різниця між систолічним верхнім та діастолічним нижнім тиском. Пульсовий тиск дорівнює систолічний тиск мінус діастолічний тиск. Якщо ваш тиск становить 120 на 80, то ваш пульсовий тиск дорівнює 40 мм ртутного стовпа. 120 мінус 80. Фізіологічна норма пульсового тиску у стані спокою для дорослої людини становить від 30 до 50 мм ртутного стовпа, у середньому біля 40 мм ртутного стовпа. Показники вище 60 або нижче 30 вимагають ретельної медичної оцінки. Перше. Чому небезпечний вельми високий пульсовий тиск більше 60 мм ртутного стовпа? Високий пульсовий тиск
Наприклад, 150/70, де різниця становить 80. Найчастіше є сигналом втрати еластичності аорти та великих артерій артеріальної жорсткості. З віком або внаслідок атеросклерозу та артеріальної гіпертензії еластинові волокна в стінці аорти заміщуються жорстким колагеном. Аорта втрачає здатність амортизувати ударний об'єм крові під час систоли. Під час скорочення серця жорстка аорта не розтягується, і весь ударний об'єм одразу вдаряє по периферичних судинах, систолічний тиск сильно зростає. Під час діастоли жорстка аорта не має акумульованої енергії деформації, щоб підтримувати потік, діастолічний тиск стрімко падає. Основні ризики високого пульсового тиску – ізольована систолічна гіпертензія, типова для людей старшого віку, ремоделювання та гіпертрофія лівого шлуночка. Серцю доводиться долати жорсткий опір судин. Судинні катастрофи, інсульт, інфаркт. Великі пульсові хвилі травмують ендотелій дрібних судин головного мозку та нирок. Аортальна недостатність та тиреотоксикоз. При клапаних патологіях або гіперфункції щитоподібної залози пульсовий тиск також може суттєво зростати через збільшений ударний об'єм. Друге. Чому? Небезпечний вельми, низький пульсовий тиск, менше 30 мм ртутного стовпа. Низький пульсовий тиск, наприклад, 100/80 або 90/70, де різниця менша за від 20 до 25 мм ртутного стовпа, означає, що серце виштовхує надто малий об'єм крові або периферичні судини знаходяться у стані надмірного спазму. Основні ризики та причини низького пульсового тиску. Зниження ударного об'єму насосної функції серця. Виникає при гострій або хронічній серцевій недостатності, інфаркті міокарда, важких кардіоміопатіях. Стеноз аортального клапана. Звужений клапан просто не пропускає достатній об'єм крові під час систоли. Тампонада серця або констриктивний перикардит. Рідина в порожнині перикарда фізично заважає шлуночкам повноцінно розправлятися і наповнюватися кров'ю. Гіповолемічний або кардіогенний шок. При масивній крововтраті, зневодненні чи гострому судинному колапсі пульсовий тиск низький, а пульс стає ниткоподібним. Артеріальний тиск – це не стабільна величина, а динамічний параметр, який тіло коригує щосекунди. За це відповідають дві основні ланки регуляції – швидка, нейрогенна, регуляція в дузі аорти та каротидних синусах, розташовані барорецептори, сенсори, чутливі до розтягнення судинної стінки. При зміні положення тіла, наприклад, при різкому підйомі, кров під дією гравітації зміщується вниз. Барорецептори фіксують падіння тиску і надсилають імпульси до судинорухового центру довгастого мозку. У відповідь симпатична нервова система підвищує частоту серцевих скорочень і звужує периферичні судини, відновлюючи перфузію мозку за частки секунди. Довгострокова гуморальна регуляція. Вона контролюється нирками та ренін-ангіотензин-альдостероновою системою – РААС. Нирки оцінюють рівень власного кровопостачання та об'єм циркулюючої крові. Якщо тиск падає або знижується фільтрація, нирки виділяють фермент ренін, що запускає ланцюг реакцій. Звужуються судини та затримується натрій і вода. Саме тому патологія нирок чи ниркових артерій нерідко стає причиною вторинної артеріальної гіпертензії. Уявлення про нормальний тиск у доказовій медицині суттєво переглянуті. Стандартне значення 120/80 мм ртутного стовпа, яке тривалий час вважалося універсальним, сьогодні є верхньою межею оптимуму. Відповідно до актуальних рекомендацій Європейського товариства кардіологів ESC та American Heart Association AHA, оптимальний тиск менше, ніж 120/80 мм ртутного стовпа.
Нормальний – від 120 до 129 на від 80 до 84 мм ртутного стовпа. Високий нормальний – від 130 до 139 на від 85 до 89 мм ртутного стовпа. Артеріальна гіпертензія першого ступеня – від 140 на 90 мм ртутного стовпа. За критеріями AHEA – від 130 на 80. Перегляд меж ґрунтується на великих популяційних дослідженнях, зокрема СПРИНТ. Вони довели, що навіть тривале знаходження тиску в межах високого нормального збільшує ризик судинних ускладнень та ремоделювання лівого шлуночка. Підсумуємо підвалини гемодинаміки. Перший. Систолічний тиск відображає роботу серця як насоса та еластичність аорти. Другий. Діастолічний тиск демонструє тонус периферичних артерій під час фази спокою міокарда. Третій. Пульсовий тиск – це індикатор жорсткості судин та ударного об'єму серця – норма. Від 30 до 50 мм ртутного стовпа. Четвертий. Система барорецепторів та ниркова регуляція постійно підтримують баланс між цими показниками. Короткочасні коливання тиску під час навантажень чи емоцій – це нормальна фізіологічна адаптація. Проте стійке відхилення від норми або системні зміни пульсового тиску вимагають ведення щоденника вимірювань і консультації фахівця. Якщо цей науковий огляд був для вас корисним, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи звертали ви увагу на свій пульсовий тиск раніше. Дякую за увагу, дбайте про своє здоров'я і до зустрічі в наступних випусках.